Олег Ляшко, лідер радикальної партії, послухаємо. Уважно сьогодні слухали виступ прем'єр-міністра, де він презентував цю так звану пенсійну реформу. Той масив матеріалу, який в мене є, дає підстави стверджувати, що йдеться не про пенсійну реформу, яка дасть можливість людям реально підвищити пенсії, в першу чергу людям з великим трудовим стажем, а йдеться про намагання влади. Чисельність людей, пенсіонерів, які мають право на отримання пенсії. Тому що коли сьогодні у нас є бюджет пенсійного фонду і пропонується лише за рахунок скорочення чисельності людей, які мають право на отримання пенсії, закривати дефіцити пенсійного фонду. Ми вважаємо, що це не реформа, а це катастрофа. Це обкрадання українців. Це не призведе до підвищення пенсії. Тому що реальна можливість підвищити пенсії – це підвищувати заробітні плати, це створювати робочі місця. І в результаті цього людей будуть нормальні пенсії. Уряд не говорить про підвищення зарплат. Звідки візьмуться великі пенсії, коли в людей немає великих зарплат? Коли як мінімум 4 мільйони людей отримують мінімальну пенсію. А багато людей взагалі ніде не оформлені на роботі. І цим людям уряд каже, нехай йдуть, отримують соціальну допомогу. Хіба вина людини, що вона все життя працює, але її трудову роботодавець не оформляє? Хіба це не завдання влади стежити за дотриманням законодавства, детінізувати фонд заробітної плати, створити такі стимули для роботодавців, щоб вони оформляли легально людей на роботу, щоб вони були в цьому зацікавлені. Адже коли сьогодні в Україні мільйони людей, які офіційно не оформлені, не платять внески до пенсійного фонду, завтра прийде пенсійний вік, у них не буде пенсії. Коли прем'єр сьогодні наводить приклад, що люди, українці 58-го року народження, завтра підуть на пенсію, в них є необхідний трудовий стаж, то він забуває. Люди, які 58-го року народження, працювали ще при радянській владі. Тоді всі працювали. І за тунеядство взагалі була передбачена кримінальна відповідальність. А як бути з людьми 78-го року народження, 88-го року народження? Як бути з людьми, які пройшли 90-ті, 2000-ті, коли розвалювалася економічна система Радянського Союзу, коли мільйони людей були викинуті на вулицю, коли мільйони людей сьогодні в Україні працюють, але легально не оформлені ніде, у них не буде пенсії. Тому ми стверджуємо, що пенсійна реформа, так звана, яку пропонує уряд, це результат її один. Вони хочуть вивести, знищити пенсіонерів як клас. Ми пропонуємо іншу пенсійну реформу. Ми пропонуємо замість підвищення пенсійного віку, це підвищення пенсій, через підвищення зарплат, через створення робочих місць. Уряд не говорить про те, щоб бізнесу дати дешеві кредити, щоб вони могли створювати робочі місця. Уряд не говорить про радикальне підвищення зарплат для того, щоб люди мали більші пенсії. Уряд не говорить про детінізацію економіки для того, щоб була легальна заробітна плата. А вони говорять про те, що в нас є дефіцит 141 мільярд у пенсійному фонді, нам треба за 5-7 років закрити цей дефіцит. І вони пропонують закрити цей дефіцит пенсійного фонду за рахунок обмеження кількості людей, які матимуть право на отримання пенсії. Уряд, крім того, урядовці обманюють українців, коли вони говорять про те, що немає пенсійного віку. Це неправда. Тому що у проєкті, який вони презентували, чітко сказано, що коли в тебе менше 15 років трудового стажу, значить ти маєш право виходу на пенсію в 65 років. Коли в тебе менше 25 років трудового стажу, ти маєш право виходу на пенсію в 63 роки. Хіба це не підвищення? Сьогодні, відповідно до законодавства, мінімальний трудовий стаж для того, щоб вийти в 60 років на пенсію, це 15 років. Сьогодні уряд пропонує на 20 років підняти трудовий стаж для того, щоб мінімальний трудовий стаж, який давав право на отримання пенсії, був 35 років. І крім того, піднімають пенсійний вік. Крім того, лікарям, вчителям, соціальним працівникам забирають право пільгового виходу на пенсію. Сьогодні ці люди, лікарі, вчителі, соціальні працівники, зважаючи на важкі умови праці, виходитимуть на пенсію, мають право виходити на пенсію 55 років. У них забирається це право, і вони будуть по загальному стажу. Коли в тебе є 35 років, ти маєш можливість вийти. Якщо немає, значить тебе ніхто на пенсію не пустить. При цьому прокурорам, суддям залишають спецрежим нарахування пенсії. Крім того, уряд вчиняє маніпуляції з коефіцієнтом для нарахування пенсії. Сьогодні це 1,35 коефіцієнт для нарахування трудової пенсії. У новому проєкті закону встановлюють одиницю. І це означає, що майбутні покоління пенсіонерів будуть мати гірші умови для нарахування пенсії, ніж є це сьогодні. Усю цю галіматію і обман, величезний обман українців. Влада завертає в красиву обгортку, розказують, ми 9 мільйонам пенсіонерів піднімемо пенсію.
сьогодні є вже можливість підняти цю пенсію. В результаті підвищення мінімальної зарплати у нас майже 10 мільярдів, як прем'єр визнав, перевиконання доходів до бюджету пенсійного фонду, яка є необхідність до жовтня місяця тягнути підвищення пенсії. Ці підвищення пенсії можна зробити сьогодні. Соціальні пенсії підвищити, трудові пенсії перерахувати, осучаснити, для військовослужбовців перерахувати пенсії, чого не робилося останні 5 років. Але це робиться навмисно, щоб разом із підвищенням реальним підвищенням пенсії упхнути підвищення пенсійного стажу, підвищення трудового стажу, підвищення пенсійного віку, скасування для лікарів, вчителів права виходу на пенсії, скасування коефіцієнту для нарахування трудової пенсії. Тобто немає реформи, є одне бажання – якомога менше, щоб людей в Україні отримало пенсію. І потім прем'єр каже, нехай йдуть до соціальної служби, отримують допомогу соціальну. Ми маємо сьогодні так звану соціальну пенсію 947 гривень. Ключове, я не почув відповіді на питання від прем'єра, яку пенсію отримуватимуть українці, коли через 35 років вийдуть на пенсію? От умовно кажучи, є в людини 35 років трудового стажу. Він виходить на пенсію. Яка в нього буде пенсія? Я хочу знати. І та людина, яка 35 років відпахала, теж хоче знати, яка буде в неї пенсія. Сьогодні ще 1500-2000 гривень за 35 років трудового стажу. Чи реальна та пенсія, яку людина заробила, відпрацювавши все своє життя? Нахмарич сказав також Гройсман, що хотіли б вони і на 3000, і на 5000 гривень, аби пенсії молодь, були. Хлопці, дівчата, йдіть сюди, ми про пенсії говоримо, якраз про ваше майбутнє. Ідіть сюди, вставайте сюди. Давайте, давайте. Так, так, казав, що підходьте. Було б добре підвищити пенсії максимально так високо, однак це зробити неможливо із-за через дефіциту пенсійного фонду. От ви розумієте, яким чином буде заміщуватися цей дефіцит, і яким чином за рахунок цієї реформи будуть поповнювати пенсійний фонд? Я просив би, шановні телеканали, коли ви берете в інтерв'ю Ляшка, ви показуєте не тільки Ляшка, а ви показуєте людей. От оце, коли ми говоримо про пенсії, да, у першу чергу ми говоримо про пенсії оцієї молоді. Я хочу, щоб коли вони сьогодні молоді і навчаються, їхні батьки віддають останні гроші, щоб вивчити своїх дітей, щоб потім, коли вони відпрацюють своє життя, щоб вони отримали нормальну пенсію. На жаль, сьогодні таких можливостей немає. Тому, коли ми говоримо про реформу, це не ефемерна пенсійна реформа, а ця пенсійна реформа стосується кожної людини, оцієї молодої дівчини, оцього молодого хлопця і мільйонів молодих українських хлопців-дівчат. І я хочу, щоб коли вони відпрацюють все життя, а потім на старості в них не буде здоров'я, і на превеликий жаль, треба буде тратити на ліки, щоб у них були гроші на ті ліки, і щоб у них були гроші на достойне життя. Той проєкт пенсійної реформи, який пропонує уряд, він не дає оцім майбутньому поколінню пенсіонерів, а життя, як ми знаємо, швидко проходить. Так от, не дає майбутньому поколінню пенсіонерів можливості отримати нормальну пенсію. А я хочу, щоб оці молоді хлопці, дівчата, маючи нормальні знання, маючи здоров'я, маючи руки-ноги і відповідально працюючи, заробляючи, сплачуючи пенсійні внески, щоб вони отримали нормальну пенсію. Тому ми пропонуємо для того, щоб у них була... Почули головного радикала країни, він своє ставлення щодо пенсійної реформи висловив, ну і взагалі от ситуації в країні.